What is happiness for you? Звук я буду доділювати, так що звук не важко. Це який йде, головне, щоб треба було зняти то, що я маю зняти. І візьми, зніми, що це Пежо, так щоб знак було видно. Вот. Пежо, тепер общим планом давай вместе. Вот мотор. Чик-чик. Чик-чик-чик. Ми потім звук буде все одно буду накладувати інакший. Візьми більше крупним планом, щоб цей. Машина тут є. Ми будемо зараз знімати відео. Ремонт сцеплення. От воно сцеплення. Візьмемо оці кабеля. От такі. Тобто, понятно, що тут кабель від сцеплення. Головна проблема. Так, тут паузу нажми. Так, покажемо, як воно було ізначально. Тобто це оригінальне сцеплення. Воно було ось так. Воно було ось так. Воно було ось так. Так, ми тепер що зробили? Ця штука у нас, звісно, обламалась. Значить, ми оце винімаємо. Винімаємо. Цю штуку убираємо. Ми з нею робимо те ж саме, тільки от таким от образом. Так. От ми показуємо все це діло. Теперь показываем. Так. Ты дивись в экран, что ты показываешь, бо ты десь руки мои снимаешь. О, крупнейший, покажи. Не наводит. Наводит? Нет. Так, бо ты дуже близко взяла, воно бере тоді. Чуть далі бери, бо воно тоді макросйомку типу, включає. Отакого тримає в фокусі. Тепер типу, показуємо, що ми зараз будемо сюди робити оцю гайку. І от показуємо, як працює наше сцепління. Чик. Та зніми залізно, сюди йди. От покажи. От треба, бачиш, я пальцем покажу, куди знімати. От я покажу зараз пальцем. Так, чуть-чуть, бачиш, тобі щось заважає, чуть візьми. О! Так, і закінчуємо таке красиво. Де в нас? Де. Отак ми будемо ремонтувати Peugeot.